Вітаю в ефірі нашого телеканалу. На часі програма «На межі» і я її ведуча Вікторія Спринчак. Розпочинаємо. Святкові вихідні без ексцесів. Великдень на Хмельниччині минув спокійно, констатують у поліції. Проте два надзвичайні випадки правоохоронці таки зафіксували. У Старокостянтинові киянин виявив предмет, схожий на гранату. Небезпечна знахідка була прикріплена до днища його власного автомобіля. Вибухотехніки транспортний засіб обстежили й металевий предмет вилучили. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Також на лінію 102 поступило повідомлення про замінування житлового будинку. Як з'ясували поліціянти, то був злий жарт чоловіка, котрий перебував на обліку у психіатра. Обидві події закінчилися для нас позитивно. Під час першого випадку зазначений предмет було вилучено та знешкоджено. На сьогоднішній день цей предмет направлений на експертизу. У другому випадку встановлено, що повідомлення про замінування здійснила особа, що перебуває на обліку у лікаря-психіатра. Вийшов на волю, але не схаменувся. Поліцейські області затримали серійного грабіжника пенсіонерів. Лише минулого року чоловік вийшов із тюрми за законом Савченко. Незважаючи на свій молодий вік, йому 30 років, за ґратами перебував уп'яте і щораз за злочини майнового характеру. Шостого разу, вочевидь, молодику не уникнути. Його підозрюють у вчиненні серії аналогічних злочинів. Нині правоохоронці говорять про три епізоди на території Хмельниччини. Серед ночі зловмисник проникав в оселі стареньких, змітаючи на своєму шляху усе – кошти мобільні та дорогоцінності. Коли в нього закінчувалися кошти, він проникав в оселі громадян похилого віку, коли ті спали, а були випадки, коли люди його бачили, викрадав кошти, викрадав мобільні телефони, витрачав їх у Кам'янці-Подільському на власні потреби, кошти закінчилися, знову вчиняв злочин. Суми, які викрадав, були, звісно, маленькими, це зазвичай 500 гривень, в одному випадку він забрав гаманець, це було 1300 гривень, брав мобільні телефони, брав ліхтарики, тобто все, що потрапляло під руки. Одна з потерпілих – це жінка похилого віку, їй 93 років вона навіть бачила, він просто увірвався до неї в оселі, на її очах забрав гроші і речі. Чоловіку загрожує відповідальність згідно частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка, та частини 3 статті 186 Кримінального кодексу, це грабіж, і йому може загрожувати позбавлення волі строком на 8 років. На Хмельниччині через ревнощі чоловік мало не спалив власну дитину. Жахлива історія сталася у селі Малачівці. 32-річний Олександр спершу побив свою співмешканку, а потім улаштував пожежу в будинку, де знаходився його 11-місячний син. На щастя, від підпалу ніхто не постраждав, усі залишились живі та здорові. А от палію загрожує тюрма. Усі подробиці – далі. Знайомтеся, це Інна. Жінка, мати двох дітей, старшому Костику 7, молодшому Олежику лише 11 місяців. Нещодавно вона та її діти ледь не стали жертвами ревнощів цивільного чоловіка. Батько другої дитини, Олександр, підпалив оселю разом із власним сином. Події тієї ночі жінка й досі згадує з острахом. Все почалося близько 8 години вечора. Будучи на підпитку, благовірний прийшов з'ясовувати стосунки. Аби відчинили, став вибивати двері. Почав стукати, добре, почав, я вийшла, кажу, не вибивай, кажу, я відкрию двері, почав зразу душити мене. Старший малий вибіг, почав мене відбороняти, ну я міліцію вже визвала. Доки поліція їхала, розповідає Інна, Олександр встиг заховатися в хліві. Його довго шукали, втім знайшли і забрали. Жінка згадує, лишень заспокоїлася, зрозумівши, що небезпека позаду, колишній благовірний почав обривати телефон. Казав, що його відпустили і погрожував спалити хату. Інна каже, тоді подумала, що це тільки слова. Утім, з часом зрозуміла, Олександр уже почав втілювати їх у реальність. Жінка почула гуркіт на горищі. Що робити, каже, не знала, не приховує. Тоді ситуацію врятував старший син. А старший малий каже, що позвони до мого тата, ніби до першого чоловіка. Позвони до мого тата, позвони, каже, бо мені страшно. Поки приїде міліція, каже, він нам тут щось зробить. Мама, і не виходь. І я позвонила, а він цей, не робить охранником на столу і каже, вже, каже, біжи з хати, бо вже горить, каже, мені звідси видно, каже, хапай дитину, каже, старшого і меншого всіх виводь, каже, я вже визиваю пожарну.
Пожежні приїхали за кілька хвилин, хату вдалося загасити. А от жити там й досі немає можливості. Повністю згоріли покрівля і дах. Наразі Інна з молодшим Олежиком мешкає у сусідки. Старший Костик тимчасово проживає у свого батька. Каже, хоче до мами і дуже боїться за неї і за братика. Побоювання із того, що розповідають сусіди, не безпідставні. Адже Олександр і раніше пив, дебоширив і підіймав руку на цивільну дружину. Все постійно пив, в центрі отримав зарплату, пропивав в центрі до дитини, і за дитину він ніколи не дбав. Приходила і в синяках, і дусив, і на руках, і також були синяки. Бабуся Інни Людмила Станіславівна пригадує, Олександр частенько погрожував вбити і цивільну дружину, і її старшого Костика, і навіть власну дитину. Він пригрожував всю зиму. Всю зиму пригрожував. Я всіх повбиваю. Я чула, як по телефону він з кимось говорив, хтось його щось питав. Я їх всіх тут повбиваю і їхню Костика. Хлопчик дуже налякався. І від тої пори дуже став його боятися. До речі, смертю чоловік продовжує грозити і Інні, і дітям до сьогодні, каже жінка. Ось це запис останньої телефонної розмови із Олександром. Це Інна каже, до смерті боїться за життя дітей і за власне. Адже Олександр досі на свободі. Минулого тижня, каже, з'являвся у тімвтік, бо викликала поліцію. Там, до речі, чоловіку уже оголосили про підозру. На даний момент ми йому оголосили підозру і звернулися до суду для того, щоб суд встановив йому міру запобіжного заходу. Наразі йдеться про домашній арешт. Поліцейські кажуть, за скоєне підпал плюс погрози чоловіку світить чималий строк. Провину свою він, до речі, визнав. На даний час в скоєному він зізнався, йому оголошено підозру за двома статтями. Це стаття 129, частина 1 Кримінального кодексу України, це погроза вбивством. Санкції статті передбачають до 3 років позбавлення волі. І стаття 194, частина 2. Це знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі. До суду Інна каже, так і мешкатиме в сусідів. По-перше, тут захист, а по-друге, нехай чужий та дах над головою. Аби підрихтувати свій, той, що згорів, родині треба чимало коштів. Збиток обраховується десятками тисяч гривень. Поки мають лише 5, їх виділила сільрада. У нас є програма про забезпечення допомоги по виникненню надзвичайних ситуацій на території населеного пункту, як техногенного, так і технічного характеру. Ось депутати проголосували, виділили, затвердили допомогу в сумі 5 тисяч. На сьогоднішній день ми чекаємо рахунку від постраждальців з наміром перерахувати ті кошти на якесь утримання якогось матеріалу. В сільраді не приховують, розуміють, що цих коштів для того, аби покрити збиток, не вистачить. Додають, у крайньому випадку звертатимуться за допомогою до районної адміністрації та ради. Інна ж прагне єдиного, нематеріального, спокою для малечі і життя без остраху. Їх завдання – пильнувати порядок та закон у Збройних силах. Мова про армійців зонального відділу військової служби правопорядку, що дислокуються у нашому обласному центрі. У сферу їх відповідальності входять підрозділи ЗСУ Хмельницької та Чернівецької областей. Вистачає роботи і в зоні проведення АТО. Цього тижня бійці ВСП відзначали своє професійне свято. З яким настроєм? Про це нам розкаже Тетяна Очеретнюк. Олег Мамчур – контрактник військової служби правопорядку. Чоловік виконує завдання як у Хмельницькому, так і у зоні проведення антитерористичної операції. 19 квітня він та його побратими відзначають професійне свято – 15-ту річницю із дня створення ВСП. Наша робота спрямована, так сказати, більш на тилову, але є і виїзди на першу лінію оборони і на другу лінію, тобто…
по-різному буває. Військова служба правопорядку – це правоохоронне формування у Збройних силах. Службовці Хмельницького зонального відділу співпрацюють із командирами частин, які входять у сферу відповідальності армійців-правоохоронців. З кожним начальником гарнізону обов'язково прямий зв'язок, з кожним командиром військової частини. Розмовляємо по телефону, особисто приїжджаємо, виїжджає наша комплексна комісія, працює, тобто взаємодія організована. Командир військових частин знає, що якщо щось трапилось, негайно дзвонити до військової служби правопорядку. Нині кількість армійців, котрі вчиняють правопорушення, відчутно зменшилася порівняно із 2014-15 роками. Кількість тих, хто зловживає спиртними напоями у війську, стрімко йде на спад. Не останню роль у цьому зіграв і суворий контроль. Виявлення незаконного обігу боєприпасів, тобто зброї, яка незаконний обіг, вживання спиртних напоїв. Але порівняно вже з минулими роками, на сьогоднішній день, вже такі випадки вже поодинокі, їх дуже мало. Тобто служба працює в повному обсязі, в повнопосиленому режимі. Проходять службу у лавах армійців, правоохоронців, строковики. Михайло Шестопал після півторарічного військового життя готується до звільнення з лав Збройних сил. За цей час доводилося відпрацьовувати вояцьку майстерність на полігонах, затримувати порушників під час патрулювання. В нетверезому вигляді їх поліція зняла з поїзда. Вони робили спротив, довелося застосовувати фізичну силу і наручники. Службовці військової служби правопорядку кажуть, здебільшого армійці-порушники обіцяють більше не втрапляти у халепи через недотримання військового укладу. Особливо затятих хуліганів у військовій формі чекає службове розслідування. Займаються ВСПшники не лише затриманням та вивченням правопорушень з боку військових, але й захистом їхніх прав та інтересів. Леон – герой. Патрульні відзначили дресирувальника собаки, котрий допоміг віднайти труп. Минулого тижня під час спільного патрулювання поліцейських із нацгвардійцями у парку імені Франка, що у Хмельницькому, в приміщенні закинутого туалету службовий пес знайшов тіло чоловіка. За попередніми даними, воно пролежало там кілька місяців. Якби не Леон, хто зна, скільки б ще там знаходилось. Знайомтеся, це Леон. Півторарічна німецька вівчарка служить лише 2 місяці, а вже удостоєна нагороди хмельницьких патрульних. Саме цей пес промігся знайти тіло в закинутому туалеті, що у парку Франка. В приміщенні воно пролежало кілька місяців. І якби не Леон, невідомо скільки б ще там знаходилось. Коли ми доходили до туалету, собака знаходилась в наморднику. От, і під час того, як ми проходили біля дверей, собака почала туди якби дивитися, рватися туди і скавуліти. Я зняв намордник, собака почала туди мене тягнути. От, і, тобто, ми вирішили, що начальник патруля зайде туди і подивиться, що там. Дресирувальник Леона каже, пишається своїм підопічним, адже це його перші і нагорода, і серйозна справа. До цього чогось особливого пес не робив, виконував звичайні службові завдання. Він допомагає нам перевозити засуджених з СІЗО на поїзд. Допомагає нам також перевозити засуджених із СІЗО на суди, на міський суд та на апеляційний суд. Допомагає в охороні громадського порядку. Керівництво патрульної поліції каже, такій допомозі і з боку Леона, і нацгвардійців щиро раді. Додають, співпраця двох служб взагалі річ потрібна і корисна. Від самого початку нашої роботи в місті Хмельницькому постійно співпрацюємо з Національною гвардією. Це піше патрулювання по місту Хмельницькому, спільні піші патрулі. Допомагають хлопці дуже професійно, збільшують кількість піших патрулів по місту, тому і для них, і для нас це і досвід, і така гарна співпраця. Уроки безпеки від хмельницьких рятувальників. Працівники ДСНС навчали дошкільнят, як правильно поводитися у екстремальних ситуаціях. Також розповіли малюкам, як діяти під час пожеж, уникнути лиха на автошляхах та воді. Роблять це у рамках традиційного тижня безпеки. Бачите? Ось можемо розрізати конструкції металеві. Рятувальники на майданчику біля садочку розклали робочі інструменти пожежника та наявно показали, як вони працюють.
Так вони розповідали дітям дитячого садочка номер 43 про правила пожежної безпеки і як користуватися робочим приладдям. Сьогодні в нас розпочато тиждень безпеки життєдіяльності, який проводиться по всій країні. Ми сьогодні завітали в дитячий садочок номер 43 Горобинка для проведення бесід, для проведення просвітницької такої роботи, яку ми проводимо по всіх навчальних закладах, як і міста Хмельницького, так і Хмельницького району і взагалі по області. Також для старших груп дитячого садочка провели лекцію, в якій нагадали про основні правила пожежної безпеки та куди звертатись у разі виникнення надзвичайної ситуації. Лише через постійні роз'яснювальні бесіди у дітей може розвинутися звичка до безпечної поведінки та в майбутньому застерегти від небезпеки, переконані ДСНСівці. Ми їм показали пожежно-технічне оснащення, яке є в пожежному автомобілі, які безпосередньо наші рятувальники використовують при ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації. Показали їм автомобіль, на якому вони виїжджають в першу чергу. По завершенню лекції рятувальники перевтілили хлопчиків у маленьких пожежників та у грі спробували гасити уявну пожежу зі справжнього обладнання. Влітяв в воду, туди, на дерево і все це все. Я повірила, і там вогонь, і я пустив. Впродовж тижня у Хмельницькому та області заплановано безліч різноманітних заходів, на яких рятувальники будуть роз'яснювати для дітей правила пожежної безпеки. Ну а на цьому випуск завершено. Побачимося рівно за тиждень. Бережіть себе і на все добре.